Політик, співак, землероб, а тепер ще й бізнесмен. Вітаємо Олега Ляшка з новим статусом. І як завжди, маємо запитання до нового надбання екс-нардепа. Вітаю! Мене звати Марія Горбань, я журналістка агенції «Слідство.Інфо». Сьогодні я розповім вам про новий бізнес, мабуть, найхаризматичнішого українського політика Олега Ляшка. Ляшко прийшов у політику ще 15 років тому і запам'ятався перш за все популістичними виступами, епатажною поведінкою і показовою прихильністю до українських селян. За цей час Олега Ляшка 4 рази обирали нардепом, також двічі він висувався на пост президента. Вже 10 років він очолює радикальну партію Олега Ляшка. І хоч на останніх виборах партії, як власне і сам Ляшко, до парламенту не потрапили, свої мандати у регіонах отримали близько 500 радикалів. Навіть після поразки на виборах до парламенту Олег Ляшко тримає руку на пульсі політичного життя країни, висловлює свою експертну оцінку у власних соцмережах та в ефірах телеканалів. Знаєте, передайте Шмигалю, Зеленському, уряду, парламенту, передайте, знімають із себе люди труси, футболки. Так само Ляшко не забуває і про дозвілля. Виховує сина, вирощує городину, зустрічається з громадянами і навіть претендує на кар'єру співака. Ти, будь собою, час настав. Будь собою, час настав. Співає головний радикал країни. І, здається, цю фразу він сприйняв буквально, тож нарешті вирішив показати свій бізнес, а заодно і себе як підприємця. Ми з'ясували, що у березні цього року Олег Ляшко став співвласником компанії «Сінегрі», що займається обробкою деревини. Компаньйоном Ляшка став Олег Аварьянов, ще один радикал, відомий, перш за все, скандальними постачаннями пожежних машин. Кількома місяцями пізніше «Сінегрі» купує сільськогосподарське підприємство «Прогрес». До речі, колишній власник та нинішній директор «Прогресу» також радикал. Досліджуючи діяльність «Прогресу», ми виявили, що на фірмі висить майже 250 земельних ділянок на Чернігівщині. Це мала батьківщина Олега Ляшка. На карті ми побачили, що велика кількість цих ділянок розташована у лісі поблизу села Авдіївка. Ляшко забирає собі ліс. Не повірили ми своїм очам і вирушили перевірити це у Чернігівську область. У 2019 році Чернігівська ОДА видала низку земельних ділянок компанії «Прогрес». На цій землі більше 2000 гектарів соснового лісу. Зараз же фактичним співвласником «Прогресу» є головний радикал країни Олег Ляшко. Земельні ділянки віддали «Прогресу» у постійне користування для ведення лісового господарства. Про те, що ліс вже у приватних руках, місцеві мешканці знають. Але хто тепер ним користується – ні. Так це ж часно вже ж ліс. А чий? А чорт його. Чий ви? Ой, я з пенсіонером не в курсі. А чого не передали, так не дали, тому що ще місяць назад був. Ну, я не в курсі, тому хіба молодіж, яка знає, я не в курсі. Просто ну, так виглядає, що передали Ляшкова. Може, якісь зв'язки? Говорять так, а як вони на самому ділі, ми ж не знаємо. А тепер повернімося на кілька років назад. У 2015 році Олег Ляшко був одним з ініціаторів запровадження мораторію на вивезення лісу-кругляку з України. На думку екс-депутата, це мало покращити умови для вітчизняного бізнесу, а також збільшити кількість інвестицій. Тому я пропоную підтримати законопроект про мораторій на вивезення кругляка і необробленої деревини з України. Хватить рубати наш ліс, сажати ліс треба. Тобто продавати за кордон ліс не можна, але можна продавати товари з цього лісу за кордон. О, який збіг! Якраз цим і займається фірма Ляшка – «Сінегрі». За інформацією митної служби, яку ми отримали з власних джерел, у 2019-2020 роках «Сінегрі» вивезла за кордон близько 600 тонн різної продукції.
переважно деревини, але також цвяхів, гвинтів, необробленого волокна. Виглядає, що фірма продає елементи великих готових товарів, типу «Конструктор зроби сам» від Олега Ляшка. Сайту з асортиментом товару фірма Ляшка немає. Втім, зі свіжого оголошення про пошук майстра компанії ми бачимо, що Сінегрі називає себе виробником дерев'яних будинків і столярних виробів. Досліджуючи новий бізнес радикала Ляшка, ми знайшли ще дві, пов'язані з ним та його однопартійцями, компанії. Перша – фірма «Брусмайстер», яка заявляє, що має 15 років досвіду на ринку з виготовлення будинків, альтанок та дерев'яних меблів. Сінегрі і «Брусмайстер» об'єднує місце реєстрації. Це будівля у передмісті Чернігова, село Новий Білоус. За цією адресою – велике деревообробне підприємство. Всередину нас, на жаль, не впустили, але ми змогли поглянути на нього згори. За цією ж адресою розташована ще одна компанія – «Маркетліс». Її нинішній власник Андрій Баско у минулому пов'язаний з Сінегрі і «Брусмайстром». Щоправда, «Брусмайстер» нещодавно збанкрутував. І примітно, що напередодні банкрутства продав свої автівки, кому б ви думали, фірмі «Сінегрі». Виходить, що компанії «Сінегрі», «Брусмайстер» і «Маркетліс» мають багато спільного – адресу, нинішніх і колишніх власників та майно. Чи, власне, запровадження мораторію, введення деревообробного бізнесу стало кращим, розвинувся бізнес? Такі нюанси для вас, як для, власне, підприємців? Пам'ятаю, це для країни стало краще. Введення мораторію – це взагалі для країни створило допомогу сотні тисяч робочих місць. Для ви любого пойдіть в будь-яку деревопереробку, зайдіть і задайте мені питання. Ну, тому я вас і питаю. Ще хочу запитати, що от з березня цього року співвласником «Сінегрі» є ваш колега по радикальній партії Олег Ляшко. Це ви йому запропонували стати співвласником, чи чому вам? Я запропонував. Ну, він сьогодні має время, він не займається політикою, він не знаходиться, не займається політикою, не знаходиться в парламенті. Чи в цьому можуть бути ознаки, власне, допомоги бізнесу, який пов'язаний з товаришем, з вами? Следующий вопрос. А ви вважаєте, що міністри, президент, міністри, депутати, а їх основна роль взагалі в чому? Помагати бізнесу або робити проблеми бізнесу? І «Брусмайстер», і «Маркетліс» свого часу відвідував, так, ви вже знаєте хто, Олег Ляшко. На зустрічах він говорив, наскільки важливою є заборона на вивезення лісу і як це допомагає таким підприємствам, як їхні. Скажіть, якщо не буде цього нашого закону, це підприємство погано буде? Все, пропаде. Пропаде. От я хочу, щоб чув. І куди я діду? Куди? От людей. Да. Пропаде. Чи усвідомлював народний депутат Олег Ляшко, що лобіює інтереси свого оточення, просуваючи закони щодо лісу? Чи, можливо, він ще тоді вирощував деревообробний бізнес під себе? Ми відправили список запитань колишньому народному депутатові Олегу Ляшку. Я прийняв рішення інвестувати власні кошти в цю компанію за порадою мого товариша Олега Аверьянова, бо бачу великі перспективи в деревообробному бізнесі, зважаючи на кон'юнктуру зовнішніх ринків і за умови збереження курсу на відновлення виробництва в Україні. Жодного відношення до компанії «Сінегрі» ні безпосередньо, ні через когось я ніколи не мав, до того, як придбав її акції. Жодного конфлікту інтересів немає, тому що частку в деревообробній компанії «Сінегрі» я придбав у 2021 році, а заборону на вивезення з України необробленого лісу наша фракція добилася в 2015 році. Мораторій на вивезення необробленої деревини не в моїх власних чи членів радикальної партії приватних інтересах, а в інтересах України, розвитку вітчизняної економіки і зменшення безробіття українців. А як ви думаєте, чи правильно використовувати статус народного депутата, щоб просувати інтереси близького до себе бізнесу? І взагалі, чи може найрадикальніший радикал продавати український ліс, нехай і шматками? Свої думки пишіть у коментарях, а також не забудьте вподобати це відео і підписатися на наш канал. А якщо ви хочете більше історій про колишніх і теперішніх депутатів, та, зрештою, не тільки про них, то підтримайте нас на Патреоні.